Тому ми вирішили, що було б логічно, що ті люди, які потрапили на вернісаж, на відкриття, мають право побачити, чим закінчиться ця виставка. Тому ми організовуємо фінісаж, закриття. І воно відбудеться 5 липня о 5 годині, о 17, в четвер. І на неї ми запрошуємо художників, які долучилися під час існування цієї виставки, для того, щоб вони розповіли, чому вони вирішили потрапити сюди, можна сказати, втрутитися в експозицію, і власне, це буде таким закриттям, проводженням ось цього стану рожевості з цієї галереї і прийняттям чогось нового, іншої виставки.